Коли наш Пан над землей был зняты, поміж злочинців на крижі он повис. Тады один з них, повний бунту й безсилля, попрокат чаю скіровав до Христа. Ці ж ти не збавця, не Месія, збав же себе самого і нас. Але другий, що висел праворуч, сунять блюзнерцу старався й казав: ти нават Бога хіба вже не боїшся, хоть тую ж кару отримав, що й он. Ми слушно терпим за грехи, а он нікому зла не учинив. І ласка Божая тихо серця кранула, душу раптом скруха до глибінь проняла. Грешник, який на крижі задихався, з надія й позір скіровав на Христа. Єсус, помни про мене, коли прийдеш у своє володарство. А сьогодні ми тим злочинцям подобні, безсильний бунт часто в серці кипить. Але як той, що висів праворуч, і ми признаємо: Божа, слушно терплю. Єсус, помни про мене, коли прийдеш у своє володарство.